Ukrainian Karate Federation Spirit of Mind and Traditions. Яка боротьба точиться за ці от позиції? Всі мріють про Токіо 2020. Анжеліка Терлюга на ваших екранах. Ждем ее фирменного рамаваша. Зрители скажут, что это удар ногой. Эффектный. В основном только в карате. Но это получается лучше всех в мире. Что? Концентрация. Анжеліка Терлюга, місто Одеса, у тренера Морозова займається. Ось наша команда вивів на поєдинок Антон Нікулін Анжеліку, головний тренер збірної України. Да, ми вже слышали голос трибуни Дениса. Смотрим. Як більше любить атакувати, у нього більш агресивний стиль. Любит работать вторым номером. Вот. Атака еще одна, возможно, рукой, а потом будет пытаться уже ногу. Я думаю, болгарка будет держать более длинную дистанцию, затягивать в позднее время этот бой, потому что вначале невыгодно делать атаки. Бояться ее эту переднюю ногу. Ліка вище на зріст, легко дуже рухається на ногах. От зараз намагається українка спровокувати суперницю на атаку. Ні. Болгарка буде все время ходити від активних дій, затягувати, потім пытаться зробити одну неожиданну атаку. Пара техник мы от болгарки не увидим. Зробляє батер. І півтори хвилини до кінця. Неожиданно. Публика поки що не працює ногами практично. Зараз буде ждати, щоб болгарка от з угла вже. І от нога. Повтор, я так розумію, що вимагає українська сторона. Антон так попросив повтор. Ну, не було там, мені здається, влучання. Не попало. Встигла заблокувати руками болгарська спортсменка ногу Ліки. Хвилина 11. 11. Анжеліка поступилася Тубія Кан з Туреччини, здолала іспанку, росіянку і німкеню на шляху до цього бронзового малого фіналу. Він не йде в активні дії, все-таки ось цей один момент я його ждала. Зараз буде. Нужен бал. Але перевага першого балу залишається у болгарки? Так, але нужен бал стане легше. Возможно, вариант будет потом и рукой, или ногой. Сейчас только она рассчитывает на 2 балла. Из-за этого болгарка перекрывает ее атаки ногами, ломает ей поединок. 3 секунды.
Ще один бал заробляє Болгарка. Ну, от вибухнула, вибухнула на зустріч, і практично весь поєдинок сушила бій Болгарка, і зараз вже веде 2-0. І ногу, і Болгарка знає про цю ногу, прикриває. Три секунди, дуже мало часу, на жаль. Задоволена собою Болгарка, здається, їй вдається здобути Болгари попросили вже третє місце. Повтор. Болгарія здобуває бронзу. Як не прикро. З чотирьох поки що бронзових поєдинків, поєдинків за бронзові нагороди, в одному здобула нагороду українка Аніта Серьогіна. І три наші спортсмени поступилися в боротьбі. Близькій дуже боротьбі, але, на жаль, зазнали поразок. Чекаємо бою Стаса Горуни.